Всім привіт! З вами школа на карантині, і Богу дякувати, ми працюємо із звуком. Так, що я робила для того, щоб почати роботу? Файл, сюди зайшла, відкрити, відкрила зображення, потім я нажимаю на ключик, це на замочок, знімаю замочок, у мене слой виділений. І обов'язково відкриваю вікно «Історія». Для чого нам ця історія? Для того, щоб ми мали можливість виправити свої помилки. Окей. Тут у мене нажата архівна кість, але я не з неї буду починати. Що ми робимо? Ізображення, корекція. І знаходимо експозицію. Для чого нам це? Справа в тому, що коли ми фотографуємо роботи, то яркість кольорів пропадає. Білий не є білим, а на майках нам треба, щоб він був білосніжним. Тому я додаю світло. Шукайте баланс самі в себе на своєму зображенні. Віктор Андрійович не стукає ложкою. Так. Додаємо яркість. Дивіться, щоб ми не пережали чорні відтінки. Дивіться, щоб дуже чорним не було. І гамма-корекція. Тож дивіться все на тому, що кожен пише по-своєму, і сочність кольорів кожного своє. Ну, і буде так. Окей. Зберігаємо. Обов'язково нажимаємо «Снімочок». Це була стара версія, це нова, активна. Кладемо на неї кісті. Добре. Далі. Нам треба резинкою. Де вона у нас є тут? Дивіться, у нас є ластик, є фоновий ластик, що відрізає, і волшебний ластик. Давайте візьмемо просто ластик, настроїмо собі м'який і розмір. Можна більший розмір. Так, і ще зроблю більше. Дуже часто у мене на майках там є помилки такі. Оцей край, він є різкий. Тому робимо м'який перехід. Далі. Беремо той же самий ластик, але жорсткіший. Витримаємо. Хоча, може, і не треба було. Давайте ще раз. А, от. У мене є помилка. Я зробила неправильно. Що я роблю? У мене є історія. Я повертаюся. Бачите? Бачите різницю? Тут різкий край. І знову він м'який, переходящий. Добре. Якщо ми хочемо щось вирізати, що ми робимо? Хоча, в принципі, тут гармонійна така цілісна композиція, нам не треба вирізати. Тому я би залишила так. Окей, туди, що ми робимо? Для того, щоб, як ми зберігаємо файл, для того, щоб його розмістити у ті скриньки. Файл, сохраніть как, і натив, а PNG. І зберігаємо його там, де його знайдете. У мене папка різна. Окей. Все. Далі ми будемо переходити в Teespring. Я зараз попробую в нього зайти. Це основна сторінка.
Почніть проєктування. Що ми хочемо робити? Давайте зробимо знову телефончик. Ви любите телефони? Так, телефони у нас будуть в аксесуарах. Давайте. Почніть проєктування. Додати зображення. Шукаємо його. Де тут наші біциклі? О, от він. Ну, завантажується файл. Тут у нас є кольори, якими можемо користуватися. Давайте подивимося, які можуть бути. Це молодіжний колір. Не знаю, зараз будемо бачити, підійде він чи ні. Це буде цікаво молоді. Окей. Ні, не підходить. Для рудої красивої дівчинки буде гарно, да? Так. Не дуже червоний. Перекликаюсь. Може, його не треба. Так. Сіренький. Ні. Може бути, цей підійде, ану зелений, хай буде, синій гарно і чорний, і давайте ще білий, ось так, картинку можна підняти або опустити. Пишемо «Зроблено», ми оприділилися з кольорами. Далі можна поставити текст. Так, але нам треба зайти в Google і написати якийсь текст, але я його не підготувала. А най буде «Безсмертна любов». Так. Налаштовуємо текст. Так. Що ми можемо зробити? Вибрати шрифт. Що не грузиться? Ну, шрифт треба підбирати по смислу. Безсмертна любов. Наприклад, такий. Да? Розтягуємо. І давайте колір. Бо, наприклад, на білих не буде читатися те, що на чорних, а на сірих не буде читатися те, що навпаки. Тому прийдеться якісь кольори виключати. Окей, попередній перегляд. Дивимося. Ждем, поем, пьем чай. Так. Ну, давайте проаналізуємо, від яких кольорів треба буде відмовитися. Може, від темних? Тоді треба буде писати білим. От бачите, дуже низько. Коли є більше, ніж 40 позицій, то гратися приходиться і 2 години. І говорять,
Працюйте в інтернеті, це пасивний доход. Ви нічого не робите, гроші самі йдуть до вас. Так, давайте якийсь текст виберемо. Оу, а який він великий. Зменшуємо. Або поділимо. Що я роблю? Enter. І тут великою клавішою широкою. Цим, як він не пробіл. Да, пробіл. Суваємо. От. Це шрифт, який міг би подойти до і до чорного, і по білого. Давайте подивимося, як воно буде виглядати. Так, нажимо на плюсик, виключимо, включимо. Не видно його. Прийдеться відмовитися. Так, цей. Дуже-дуже темно. Ну, давайте тоді від темних відмовимося. А будуть у нас світлі. Дивимося. Ну, може бути, да? Давайте ще оранжевий подивимося. Хай буде. Пишемо зроблено, попередній перегляд. Дивимося, щоб всі шрифти були на місці. Ждем, паем. Саме головне, там ще внизу буде зірочка. І коли ви на неї нажмете, зараз воно там прогрузиться, і ви можете своїм клієнтам предлагати саме той відтінок і ту розробку, яка вам буде більш всього до вподоби. Але мені здається, то треба буде завершити. Ну тут, бачите, ой, тут говориться про ваш прибуток, скільки ви за свій дизайн заробите, якщо ви розробите такі дизайни. Так, повертаємося. То, напевно, коли вже завершиться все, там можна буде включити зірочку. Я потім вам покажу. Так, знову дизайн, оскільки шрифтами у нас непорядок. Або висить, або не знаю. Піднімемо трошечки вище. Посерединці. Ну як, висить. Так. Попередній перегляд. Я думаю, що раз у мене обведений цей оранжевий, цей телефон буде в пріоритетах. І якщо вам не до вподоби то кольорове рішення, прийдеться зупинитися на якихось з інших. Ждем, паем, п'єм чай, кофе. Так, знову. Дуже низько, правда? Давайте попробуємо інший шрифт. Хоча воно в кінці, коли вже догрузиться все, буде посередині він. От, ну, тобто я маю на увазі цей лав. Так. Попередній при. Уже сьогодні і збільшила швидкість інтернету, бо нас багато. У нас всі сидять в інтернеті, крім діда. Ну, знову воно лов дає з цієї сторони. Хай буде. Давайте пишемо продовжуйте. Увидите, воно потім все одно буде, ну, добре.
Але бачите, він в пріоритеті залишився оранжевий. Давайте поміняємо його. Щось він мені не дуже подобається. Так. Нажимаємо на плюсик. Виключимо його. Хай буде так. Зроблено. Зберегти зміни. Бачите, туди лав буде посередині. А грузиці, якби ви знали, коли вже виставляти все в магазин, треба просипатися в 6 годин ранку для того, щоб успішно загрузити всю колекцію. Добре. Я думаю, саму суть ви зрозуміли. Коли будете робити всю колекцію головної, бачите, і так тут кинуло його на бік. Головне розгорнути всі плюсики на мінуси, для того, щоб ви бачили, що ви опрацювали, а що ні. Ви бачите, тут головна є одяг. І, ну, просто висить. О, бачите, головна тут подушки, всякі ткані, картини, пляжні рушники, ковдри. От все, над чим ви пропрацюєте і залишиться тут галочка, це все буде зараховано в ваш магазин. Окей. Добре. Дякую, що були на каналі «Школа на карантині». Дякую за увагу. Підписуйтеся. Звук буде. Да будет свет. Пока-пока.